срок незалежності України. Ну, я считаю, что это необходимо, потому что мы должны как-то запечатлять свою историю, чтобы... Ну, мы это знаем, мы живем в это время, а кто-то приедет, чужеземец, да, он сможет узнать, увидеть это, понять нас, понять наши действия, возможно, что-то оправдать, что делали мы неправильно. Сегодня мы здесь с плановой инспекцией и приурочили к этому дню с тем, чтобы немножко торжественной обстановке и поздравить город, и поблагодарить воинов, которые защищали Мариуполь и гражданство. Поэтому сегодня здесь, и это правильно. При тому Маріуполь був звільнений, і головна задача, яка ставилась тоді, щоб під час проведення операції жодна цивільна людина не постраждала. І саме в такому форматі операція була проведена. Маріуполь вороги хотіли поставити на кліну. Ви пам'ятаєте, коли мирних мешканців обстріляли, і саме біля прямо домівок розривались снаряди, розривались ракети системи «Град», «Ураган» тощо, коли загинули і діти, і жінки. Але Маріуполь не зламали. І зараз, ви знаєте, ворог підірвав газотранспортну систему. Тимчасово є проблеми з газом, але зараз круглодобово йдуть роботи відновлені. І найближчим часом вся інфраструктура міста знову буде працювати в нормальному режимі. Тому Маріуполь для багатьох є зразком. Зразком саме незламності духу і віри в власну країну. І тут для того, щоб вшанувати пам'ять героїв, які віддали своє життя, захищаючи місто, для того, щоб подякувати захисникам живим нашої країни. Ну і безумовно ознайомитися із проблемами, які є в місті, бо сьогодні Маріуполю треба підтримка. В першу чергу це працевлаштування, це робочі місця, щоб працювали підприємства, щоб люди мали можливість заробляти зарплату, годувати свої сім'ї. Комуналка, тарифи, ціни, тобто всі ті проблеми, які сьогодні обговорюємо з людьми. Але найголовніше, для того, щоб вирішувати всі ці проблеми, над нашими головами повинно бути мирне небо. Щоб жителів Маріуполя не вбивали ні з градів, ні з мінометів, ні з будь-якої іншої зброї. Щоб кожна людина могла мирно вийти на вулицю і не боятися, що її чи вб'ють, чи викрадуть, чи її дитину десь там загине, не дай Бог. Тому моє завдання і наше завдання кожної людини, кожного українця, щоб над нами було мирне небо. Мир, спокій. Незалежність, територіальна цілісність України – оце найголовніші завдання, які треба реалізовувати.